Уявіть ранок, коли вас будить не поток автомобілів за вікном і не кроки сусідів зверху, а м'яке світло, яке поступово наповнює кімнату. Ви виходите на терасу з чашкою гарячої кави, вдихаєте свіже повітря і кілька хвилин просто насолоджуєтесь початком нового дня. Саме заради таких моментів люди обирають власний будинок, адже дім – це не лише стіни та дах над головою, а місце, де приємно проводити кожен свій день. Я завжди вважав, що хороший будинок має працювати на своїх власників, а не навпаки. Саме тому основою цього проєкту стала проста архітектура без зайвих ускладнень. Прямокутна форма, двохсхилий дах, зрозумілі конструктивні рішення та продумані пропорції дозволяють отримати комфортне житло без зайвих витрат. Тут немає елементів, створених лише заради ефектного вигляду. Кожне рішення має практичну користь і робить повсякденне життя зручнішим. У цьому будинку все підпорядковано простій ідеї, щоб кожен день проходив комфортно та без зайвих компромісів. Великі вікна наповнюють кімнати природнім світлом. Планування допомагає зручно користуватися кожним приміщенням, а кожен квадратний метр виконує свою роботу. Це той випадок, коли будинок не намагається здивувати складною архітектурою, а просто створює умови, в яких приємно жити. І зараз я покажу вам, як саме це вдалося реалізувати у цьому проєкті. Чи можна створити дім, у якому буде зручно жити, який матиме привабливий вигляд і при цьому не змусить переплачувати за зайві квадратні метри та складні рішення? Саме з цього питання почався цей проєкт. Мене звати Юрій Дуднік, я архітектор, і сьогодні запрошую вас на детальну екскурсію цим будинком. Пройдемося разом усіма приміщеннями та подивимося, які рішення працюють не лише на кресленнях, а й у звичайному житті. Вітальня в цьому будинку задумана як головне місце для щоденного життя родини. Саме сюди ви потрапляєте одразу після входу, і вже з перших кроків відчуваєте об'єм, світло та легкість цього простору. Звідси чудово проглядаються основні зони будинку, а плавний перехід до житлової частини допомагає всім приміщенням працювати як єдине ціле. Завдяки такому плануванню, навіть у звичайний день ваші рідні залишаються поруч, займаючись кожен своїми справами. У центрі вітальні легко розміщується великий диван, де ввечері можна зібратись всією родиною за фільмом, настільною грою або просто спокійною розмовою після робочого дня. Навпроти розташовані телевізійна зона та камін, який я свідомо виніс ближче до центру будинку. Так, тепло ефективніше розподіляється між приміщеннями, а сам камін стає не лише джерелом обігріву, а й природним місцем тяжіння для всієї родини в холодну пору року. Окрім того, користуватися таким каміном буде справді зручно завдяки його розташуванні поруч із вхідною зоною будинку. Вам не доведеться носити дрова чи виносити попіл через усю житлову частину, залишаючи сліди на підлозі або килимах у вітальні. Найцікавіший елемент вітальні, який дуже делікатно з нею поєднується, це обідня зона. Саме тут будинок починає розкриватися зовсім по-іншому. Ви сидите за столом, п'єте ранкову каву або вечеряєте з родиною, а перед вами відкривається вид на власний сад. Завдяки цьому навіть звичайні щоденні моменти сприймаються зовсім інакше. У теплу пору року велика розсувна система одним рухом об'єднує столову з відкритою терасою. В результаті будинок починає працювати як єдиний простір, де межа між приміщенням і подвір'ям майже зникає. Багатьом глядачам моїх попередніх проєктів дуже сподобалася ідея прохідної комори. Тому в цьому будинку я також вирішив її використати. І не просто так. Фактично, з передпокою через комору ми отримуємо другий вхід на кухню. На перший погляд це дрібниця, але в повсякденному житті така деталь працює майже щодня, коли потрібно занести продукти, розвантажити покупки або швидко дістатися кухні іншим маршрутом. Сама кухня спроєктована так, щоб щоденне користування було максимально зручним.
Варильна поверхня розташована поруч із вентканалом, мийка біля вікна, а холодильник займає своє логічне місце в загальній композиції. В результаті всі основні робочі зони знаходяться на комфортній відстані одна від одної. Під час приготування сніданку, обіду чи вечері не доведеться робити зайвих рухів або постійно ходити з одного кінця кухні в інший. Саме з таких продуманих деталей і складається справжня зручність у повсякденному житті. Біля другого високого вікна я передбачив невеликий стіл для швидких сніданків і ранкової кави. Це одне з тих місць у будинку, які часто стають улюбленими абсолютно несподівано. Поки заварюється кава, можна подивитися на подвір'я, поспостерігати за зміною погоди або просто кілька хвилин побути наодинці перед початком нового дня. Саме такі короткі паузи допомагають трохи сповільнитися серед щоденних справ. І часто саме вони запам'ятовуються значно більше, ніж найдорожчі елементи інтер'єру. До речі, якщо вам сподобався цей проект і ви хочете уважно вивчити планування, його можна безкоштовно завантажити в гарній якості за посиланням в описі під відео. Житлова частина будинку складається з 3 повноцінних кімнат – батьківської спальні, дитячої та окремого кабінету. Головна спальня створена як місце, де можна по-справжньому відпочити після насиченого дня. Тут достатньо місця для великого ліжка, зони відпочинку та всіх необхідних меблів без відчуття перевантаженості. 2 вікна з різних сторін наповнюють кімнату природним світлом протягом дня, а ввечері допомагають створити спокійну атмосферу для якісного відпочинку та сну. Окрема ванна кімната поруч зі спальною – це рішення, цінність якого особливо відчувається в повсякденному житті. Коли вранці кожен поспішає у своїх справах, можливість користуватися ванною зробить збори значно комфортнішими для всієї родини. З другої сторони розташована гардеробна, яка дозволяє зберігати речі організовано та без зайвих шаф у спальні. У результаті кімната виглядає просторішою, а все необхідне завжди знаходиться на своєму місці. Дитяча кімната організована за простим і перевіреним принципом. Достатньо місця для відпочинку, навчання та зберігання речей. Великий письмовий стіл розташований біля вікна, де протягом дня багато природного світла для навчання, творчості чи захоплень дитини. 2 вікна роблять кімнату світлою та добре провітрюваною. Водночас між дитячою і батьківською спальною розташована гардеробна, яка додатково допомагає зменшити рівень шуму між кімнатами. Третя кімната спочатку задумана як кабінет, але її легко адаптувати під потреби конкретної родини. Для когось це буде комфортне місце для віддаленої роботи, де можна спокійно проводити зустрічі та зосереджуватися на важливих завданнях. Для інших – гостьова спальня або ще одна дитяча кімната. Саме така гнучкість дозволяє будинку залишатися зручним не лише сьогодні, але й через багато років, коли потреби родини поступово змінюватимуться. Якщо вам близький такий підхід до проєктування, де кожне рішення має практичний сенс, а будинок створюється для комфортного життя, а не лише для красивої картинки, підтримайте це відео лайком і підпискою на канал. Саме ваша підтримка допомагає мені створювати нові проекти, ділитися досвідом та готувати ще більше корисного інженерного контенту. А ми рухаємося далі. Тепер, коли ми вже побували в основних приміщеннях будинку, пропоную повернутися до самого початку маршруту. Саме з вхідної групи починається перше враження про будь-який будинок, і цьому етапу я завжди приділяю особливу увагу. Нас зустрічає стриманий сучасний фасад і компактний ганок, який акуратно інтегрований у загальний об'єм будівлі. Завдяки такому рішенню вхід захищений від опадів без додаткових навісів, а фасад залишається цілісним і візуально охайним. З ганку ми одразу потрапляємо в передпокій, де достатньо місця, щоб комфортно зустрічати гостей, перевзутися або залишити речі після повернення додому. Незважаючи на компактні розміри, це приміщення вийшло дуже функціональним.
Звідси можна швидко потрапити до кількох допоміжних зон будинку, що робить щоденне користування значно зручнішим. Одразу праворуч від входу розташований окремий гардероб, який бере на себе зберігання верхнього одягу, сезонних речей та дорожніх валіз. Особливо мені подобається наявність повноцінного вікна в цьому приміщенні. Денне світло робить його значно приємнішим у користуванні, а можливість провітрювання допомагає швидше висушити одяг після дощу чи снігу. Одразу за гардеробом розташований гостьовий санвузол. Рішення, яке починаєш цінувати вже в перші дні проживання. Повернулися з прогулянки, роботи чи поїздки, можна одразу помити руки, не проходячи через житлову частину будинку. Поруч знаходиться теплогенераторна, яку я розмістив максимально логічно щодо інженерних комунікацій будинку. Вона має власне вікно, достатньо місця для обладнання та зручний доступ для обслуговування. Тут розташовуються системи опалення, водопідготовки та інші технічні вузли, які забезпечують стабільну роботу будинку. Головний фасад цього будинку побудований на простому принципі – менше зайвого, більше характеру. Саме тому основу композиції формує класичний двохсхилий дах, який багато років залишається актуальним і впізнаваним рішенням. Завдяки правильним пропорціям будинок виглядає впевнено та гармонійно з будь-якого ракурсу. Різна висота вікон і дерев'яні акценти додають фасаду виразності, але не перевантажують його деталями. У результаті будинок виглядає сучасно і водночас дуже природно. Для оздоблення фасаду я обрав світлу декоративну штукатурку, яка добре працює як на великих, так і на компактних ділянках. Світлі поверхні допомагають будинку виглядати легшим і краще відображають природнє освітлення протягом дня. З боку тераси будинок розкривається зовсім по-іншому. Саме тут найкраще відчувається зв'язок між життям усередині будинку та подвір'ям. Тераса стає природним продовженням спільної зони, де в теплу пору року проходить значна частина дня. Тут можна спокійно поснідати, повечеряти з родиною або зібрати друзів за великим столом, не відчуваючи, що ви вийшли в окремий простір. Великі вікна вітальні та їдальні постійно підтримують цей візуальний контакт з подвір'ям. Поки хтось відпочиває в будинку, діти граються на газоні або гості проводять час на терасі. Усе залишається в полі зору. Завдяки цьому кімнати отримують багато природнього світла, а сам будинок сприймається значно більшим і відкритішим, ніж підказують його реальні розміри. Одноповерховий будинок має одну важливу перевагу, яку більшість людей починає цінувати вже після заселення. Усе життя відбувається на одному рівні, без постійних підйомів сходами, а з будь-якої житлової кімнати можна за кілька кроків опинитися на подвір'ї або терасі. Саме тому такі будинки залишаються популярними для сімей із дітьми, людей старшого віку та всіх, хто цінує зручність у повсякденному житті. Тут кожен метр працює максимально ефективно та без зайвих витрат площі. З технічної точки зору прямокутна форма будинку та двохсхилий дах також мають багато переваг. Чим простіша конструкція, тим менше складних вузлів, які можуть вимагати додаткової уваги в майбутньому. На такому даху не накопичуватимуться проблемні ділянки зі снігом чи водою, а сама конструкція залишається зрозумілою для будівельників і зручною в експлуатації. Саме завдяки таким рішенням будинок виходить не лише надійним, а й більш економним у будівництві та подальшому обслуговуванні. Ми детально оглянули весь будинок і розібрали ключові рішення, які закладені в його плануванні. І якщо мені вдалося донести головну ідею цього проєкту, то ви вже помітили, що він створений не навколо складної архітектури, а навколо повсякденного життя родини. А тепер цікаво подивитися на цей будинок вашими очима. Напишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалося і що ви зробили б інакше. Я завжди читаю ваші коментарі, адже саме в них часто народжуються ідеї для нових проєктів. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте його вподобайкою та підпискою на канал.
З вами був архітектор Юрій Дуднік. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До зустрічі в наступних відео.